Презентацію, котра була на англійському язику, отримав член Європейського економсько-соціального комітету з Брюсселу Роман Хакен з Чеської Республіки. Презентація почала з відеоспотом прешлорочного проєкту «Твоя Європа, твой глас», на котрим ще перший раз з'явила і Сербія, як жем кандидат до Європейської унії. Того року через турську школу у Брюсселу буду представljati troje školjare. Doris Bučko z 3. klasi ruskого oddeljenja, Gavra Aleksić z 4. klasi srpskого oddeljenja gimnaziji i Vukašin Delić z 4. klasi srpskого oddeljenja na prijamu turistični tehničar s prowadzenjem profesorki anglийского jazika Ljiljani Fina. Думам, že to jedna kombinacija, ktorá i zastupena i rodna ravnopravnost i nacionalna i kompletna naša štrednja škola. Znači gimnazija na ruskim nastavnim jeziku, gimnazija na srpskim nastavnim jeziku i turistični tehničar na srpskim nastavnim jeziku. Хакен на презентації присутнім школярам 3. і 4. класі потолковав найважніші поняття, котрі ще дотикають Європейської унії, як це є і інституції, але і в'язу між цивільним друштвом і Європейську унію. Прошлого року тема проєкту була «Младежське відзення міграції», а того року би мала бути Європейська унія будучності і буде отримана 30. і 31. marca u Briselu.